П'ятеро людей постраждали внаслідок нічної атаки шахедами у Солом'янському районі Києва. Уламки дрона пошкодили 9-поверхівку. Наразі там працюють усі екстрені служби. На місці атаки перебуває і моя колега Олена Логінова, і вона з нами на прямому зв'язку. Олено, привіт. Що тобі вдалося дізнатися? Вітаю, Лілія. Зараз ми якраз перебуваємо біля місця влучання уламків ворожого дрону. І тут всюди, що можу сказати, всюди попелище. Люди допомагають один одному розгрібати і виносити сміття, уламки, уламки конструкцій, а також скла. Тут дуже багато скла. Справа в тому, що позаду мене знаходиться 9-поверхівка, яка найбільше постраждала від атаки. І майже в усіх вікнах спершу по 9-й поверх вікна вибиті, пошкоджені. І також повністю вигорів невеличкий магазин, який знаходиться на 1-му поверсі. Цей магазин вбудований в будівлю цієї багатоповерхівки. Він повністю згорів. Справа в тому, що внаслідок атаки дронів вибухової хвилі відбулася розгерметизація газової труби на фасаді цієї багатоповерхівки, і це спровокувало пожежу. І не тільки згорів цей невеличкий магазин, також поряд з нами вигорів кіоск з квітами і також ще один кіоск. Ці два кіоски також постраждали, вибиті в них вікна, і видно, що вони згоріли. Також тут можемо бачити, що згоріли ще й автомобілі. Три автомобіля повністю згоріли і є ще також пошкоджені. І зараз от люди ще продовжують один одному допомагати, збирати сміття. Рятувальники вже ліквідували пожежу, і за інформацією ДСНС 5 осіб постраждало, 15 людей евакуйовано з цього будинку. Як розповів нашому каналу речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов, це була вже 18-та атака дронів на столицю від початку жовтня. Ворожі безпілотники заходили з різних напрямків, але силами і засобами протиповітряної оборони були вчасно виявлені, знешкоджені. Але попередньо внаслідок падіння уламків зафіксовано в Солом'янському і Святошинському районах. В Солом'янському районі на території житлової забудови відбулася розгерметизація газової труби на фасадній частині 9-поверхового будинку житлового, внаслідок чого виникла пожежа. Також загорілися 3 припаркованих автомобілі. Станом на зараз пожежу ліквідовано. Тут ще продовжують працювати рятувальні служби. От місце огороджено такою стрічкою, щоб все-таки якомога менше людей туди йшли ближче до будинку, тому що можуть бути деякі обвали конструкції, це може бути небезпечно. А ми зараз продовжуємо працювати на місці і повідомимо вам пізніше всі деталі. Лілія? Дякую тобі, колего. Із нами наживо із місця обстрілу росіянами 9-поверхівкою у столиці була наша кореспондентка Олена Логінова.